Вітчизняні фахівці уже працюють над створенням плану Маршалла для України. Які інструменти потрібні для відбудови та відновлення економіки, обговорювали учасники Київського міжнародного економічного форуму. Ідеями та пропозиціями ділилися провідні експерти, депутати, урядовці, бізнесмени та представники міжнародних організацій. Наразі головне – це відновлення безпеки, повернення в Україну людей, відбудова інфраструктури. За оцінками експертів, досягнути двоєрівного рівня економіки вдасться за 3-4 роки, але все залежить від підтримки донорів. Уже зараз збитки від російської агресії оцінюють на рівні $500 мільйонів. Тож масштаб міжнародної фінансової підтримки плану Маршалла має сягнути принаймні трильйона. Важливо запропонувати механізми, які дозволять завдяки новим інвестиціям будувати підприємства, розвивати промисловість та отримати доступ України до світових ринків. Головна задача – створити такі умови, щоб в Україну прийшли інвестори і збудували багато нових заводів, незважаючи на великі ризики, які наявні. В цьому полягає ключова ідея плана Маршалла. А зовнішня підтримка, ресурси донорів, вони потрібні для того, щоб було плече для цього плану і реалізувати його якомога швидше, якомога масштабніше. Основою плану відбудови країни має стати переробна промисловість, певен заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський. Україна має налагодити виробництво готових товарів, а не експортувати лише сировину. Саме цим шляхом рухались країни Європи, Корея та Японія в час відновлення після Другої світової війни. І це основа розвитку країн з успішною економікою. Приміром, якщо під час відбудови житлового фонду необхідні матеріали будуть вироблені в Україні, це забезпечить громадян роботою, підприємства зможуть розвивати нові технології, а бюджети громад наповнюватимуться податками. Ми маємо переробляти якомога більше сировини в нашій країні, для того, щоб наші українські громадяни працювали тут, для того, щоб українські підприємства розвивалися, для того, щоб українські громади отримували податки, за які вони будуть відновлювати інфраструктуру. Так відновлювалася після війни Японія, відновлювалася Корея. План Маршалла по відновленню Європи після Другої світової війни саме полягав в тому, що відновлювалася переробна промисловість.